У найближчі роки судноремонт, суднобудівництво, перевантажування і морські перевезення мають стати для Севастополя тими галузями, що формуватимуть переважну частину його бюджету. Про це, перебуваючи з робочим візитом на судноремонтному заводі «Південний Севастополь», заявив перший заступник голови міської держадміністрації Сергій Савенков. Він зауважив, що перспективи розвитку вітчизняних міст портів, зокрема Севастополя, передусім зумовлені вимогами закону України про морські порти України. Більша частина положень якого вступить в силу 14 червня цього року. Тему продовжить Анна Петрова. 280 капітальних енергоозброєних причалів загальною довжиною понад 20 кілометрів. Севастополь є єдиним в Україні глибоководним містом-портом, який не замерзає взимку, і це за наявності природної глибини фарватеру 17 метрів. Закон про морські порти України, яким серед іншого легалізуються приватні перевантажувальні термінали, нарешті змусить ці дійсно унікальні характеристики активно працювати на розвиток міста. Вже сьогодні ситуація, хоча і ледве помітно, але змінюється на краще. На судноремонтному заводі «Південний Севастополь», на базі якого здійснюється повний комплекс послуг з ремонту та модернізації суден, говорять про збільшення обсягів замовлень у порівнянні з минулим роком. Уже зараз увеличення по об'ємам порядка 25-30% по судоремонту. В течение, наверное, місяця двох, 4-5 заказів ми здадим. Два заказа на подходе, один пришел паром иностранный, мы будем делать по нем серьезную реновацию, то есть крупную модернизацию. То есть на второй-третий квартал загрузка на заводе есть, и я думаю, что мы с ней справимся. Втім, численність замовлень не завжди виправдовує очікувань щодо перспективного розвитку. По-перше, через те, що ремонтуються тут поки що лише маломірні судна. По-друге, із заводом досі не розрахувалися попередні замовники. Така ситуація загрожує самому підприємству стати боржником перед комунальниками та працівниками. За словами директора, для того, щоб завод нормально функціонував, його прибуток має складати не менше 400 тисяч доларів на місяць. Але поки ця сума у середньому ледве наближається до 350. Утриматися, як то кажуть, на плаву допомогла якраз поява інвесторів, зацікавлених у фінансуванні стивідорних послуг. Наразі судноремонтний завод «Південний Севастополь» здійснює перевантажувальні роботи і одночасно веде активну діяльність із будівництва необхідної інфраструктури. З тими заказами, які є по судоремонту, ми просто не витягнемо, не виживемо. Тому два роки підряд ми почали будівництво зернового терміналу. Значить, на сьогоднішній день мы по прошлому году перевалили порядка 230 уже тысяч тонн. Ну, это так, экспериментально, тренировались и так далее. В этом году 40 тысяч тонн мы уже перевалили. Планы на маркетинговый год, июнь этого года, июнь 14-го, где-то выйти на миллион. Для этого вкладываем большие деньги. Великі гроші йдуть на будівництво залізничних шляхів і ємнісного парку для зберігання зерна. В червні цього року тут має вистачити місця для 72 тисяч тонн. Обсяг вдвічі менший, ніж той, що відпрацьовує наразі славнозвісна «Авліта». Але це лише початок. Відтепер великі зусилля мають бути спрямовані на повернення боргів від недобросовісних замовників суднобудівних підприємств. Допомогти в цьому має намір місцева влада. Одночасно у владних кабінетах за підтримки державного керівництва розпочнеться робота з розроблення так званої дорожньої мапи шляху відродження і становлення галузі судноремонту і суднобудівництва в Севастополі. Ми почали дуже велику роботу по, звісно, виводу із кризисного стану нашого судоремонту і взагалі нашого всього портового господарства. В ближайшее время у нас пройде не одно совещание рабочее, на котором мы определим окончательные пути выхода из этой ситуации и перспективы развития. Должна быть серьезная и городская, и государственная программа по развитию судоремонта, судостроения. Надо более плотно работать с кабинетом министров и помогать таким предприятиям, которые сохранили производство и которые имеют желание дальше развиваться. У Севастополя в этом плане перспектива первая в Украине. За словами Сергія Савенкова, порти Севастополя мають всі шанси доволі скоро стати основними підприємствами, що формуватимуть бюджет міста, та найвеличнішими складовими, що надаватимуть робочі місця севастопольцям.